Село Калинівка Вітовського району. Тут проживає 3,5 тисячі людей. Виконуючи обов'язки старости Володимир Кузьмін каже, зараз село почало розвиватись. Нещодавно реконструювали сімейну амбулаторію. Тільки наша громада організувалась, перша сесія пройшла у нас у січні 17-го року. І буквально з весни, тому що це було найбільш таке приміщення, куди заходять люди, дуже багато людей. Але вигляд був, будемо казати прямо, не дуже приємний такий. По-перше, обвалювалася у нас тут плитка, протікало все, сходи, вже арматура стирчала. Чесно кажучи, навіть і не хотілося сюди заходити. Кабінети щеплень та фізіотерапії, конференц-зал. У цих приміщеннях ремонт. Зробили проєкт. Постелили ось плиточку гарну, тротуарну, поштукатурили, замінили навіс. І розпочався ремонт уже потім самих приміщень, тому що уже коли зробили тут, треба було заходити всередину. Відремонтували кабінет. Взагалі, роботи, які там у нас здійснювались, це приблизно 600 тисяч з місцевого, з нашого бюджету селищної ради, витратили на нашу амбулаторію села Калинівка. У Воскресенській об'єднаній територіальній громаді – 3 школи. У Пересадівці будівлю навчального закладу реконструювали. Громада організувала ремонт даху покрівлі спортивного залу і ще одного, який в нашому навчальному закладі. Це, зокрема, стосується вхідних дверей, додатково дверей внутрішніх, які є в навчальному закладі. Це стосується вікон, це стосується взагалі в цілому, наприклад, обідньої зали у їдальні, для того, щоб вона була набагато, ви самі розумієте, привабливішою. Голова Воскресенської селищної ради Олександр Шаповалов говорить, всі старостинські округи взаємодіють між собою. Що собою підразуміває об'єднання – це передача повноважень на міста, тобто де селищна рада, депутатський корпус, голова, самі жителі вирішують першочергово, які ми заходи маємо проводити по нашим населених пунктах. За 2,5 роки ми бачимо наглядно, скільки капітальних ремонтів було проведено по всім населених пунктів. Це і що стосується благоустрою, це освітлення населених пунктів, приблизно 30 великих вулиць ми освітили, і приблизно 7 мільйонів гривень плюс-мінус ми потратили тільки на вуличне освітлення. Капітальних ремонтів по кожному населеному пункті, ну я вже зараз не можу навіть перерахувати, скільки, ну приблизно по 4 мільйона гривень за 2 роки ми потратили на капітальні видатки стосовно капітальних та поточних ремонтів. Водопостачання, водовідведення, це все також кошти з бюджету селищної ради. Все відновлюємо. Напрям, який потребує найбільше уваги та грошей – дороги, каже Олександр Шаповалов. Розуміємо, що це одна із найбільш важливих і одна з найбільш дорогостоючих, як то кажучи, проєктів, які ми вважаємо, що більш доцільніше. Ми спрямовуємо кошти. В тому році нам було обласної ради спрямовано на дорожній фонд 600 тисяч гривень. Ми відремонтували три дорожніх покриття, три участка дорожніх покриття в селі Калинівка. Ще раз повторюсь, в цьому році це буде Пересадівка і Калинівка окремо. У нас багато розроблено поточних ремонтів, проєктів і капітальних ремонтів. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.